Ты, главное, не зажимай руку, да? Хорошо? Ну, если ты играешь, у тебя бывало там чуть-чуть поджимается рука, если что, расслабляй, чтобы она не зажалась, хорошо? Потому что потом будет халвеф. Когда рука зажимается, то там можно этой рукой только одно делать. Вот. Ну, точно не играть на гитаре. Так. Пойду я подключусь. Сприймай як належне. Ну, як вдома вийшов там. Так що, давай, молодець. Дякую, що підготувався. Це цікаве таке нововведення. Так що, гарно нам тобі виступу. Добре, добре, все, Христина виходить. А, подожди, я нікого не виходить, я ще не строю гітару. А капельна. І сьогодні вперше на нашій сцені разом із нами зіграє юний гітарист, 10-річний гітарист із міста Черкаси. Іван Линник! Ваші аплодисменти! Thank you.
нас класс не работает? Расул Ильич не работает? Это же на круг, да, будет? Эльдар, Расул, расскажи, как королёвка. Просто к ритму привозился. Спасибо.